Мені пощастило любити свою роботу, тому що мені вдалося поєднати корисне з приємним. Я ще з дитинства цікавилася історією. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я би з вами хотіла поговорити про історію раннього християнства. Історія – це наука не лише про минуле, про події, про дати, як часто хтось думає, а наука про правду і відповідальність. Наших студентів, істориків, ми вчимо шукати і знаходити правду, і вміти відстоювати її. Знаючи правдиву історію, ми зможемо будувати майбутнє і можемо стати справжніми патріотами нашої держави. Дехто з наших істориків служить, вони є військовими. Українська молодь є дуже особливою і ніколи не була байдужою. Історія цьому підтвердження. З 2014 року і до сьогодні ми плетемо сітки. Вже сплели майже 6 гектарів сіток, а це є 8 футбольних полів. Я також долучаюся до плетіння сіток і працею гартую незалежність.